Друзі, я вас вітаю. У нас новий випуск, і просто зараз з нами Людмила Хомутовська. Пані Людмила, вітаю, дуже рада бачити. Доброго дня, вітаю вас. Перше питання: чому насправді приїхав кардинал від папи Римського в понеділок? З яким завданням їхав сюди? Насправді не хочу нагнітати, але саме в цю ніч підірвали ГЕС. Я не думаю, що вам ніхто не говорив, тому що для чого він їхав? Для того, щоб домовитись на якихось таємних угодах, для того, щоб зупинити війну. Так що тут тема саме торгу, тому що я, наскільки ми подивимося по цій трійці, тут мені дуже подобається ця колода. Ну, Україні це ніяким чином було не цікаво, тому що ми бачимо, що все, що вони не пропонують, воно нас заковтне, так? І все буде не так. Так що тут це можна це назвати навіть не торгом, а маніпуляцією, погрозами, так можна назвати. Тому що там у мене таке взагалі таке, це моя суб'єктивна думка, що кожен в цій війні сам за себе. І тут той самий кардинал приїхав за себе для того, щоб комусь було краще. А він із цього буде мати свої бариші. Ну, вибачте, так я бачу, так і кажу. Якою була реакція керівництва України? Реакція керівництва, ну, звісно, що прийняли по-домашньому, що називається, чому? Тому що українці, вони взагалі такі люди, які приймають, і його прийняли як свого, сказали кардинально ні, так не буде, як ви хочете. Так що тут була жорстка реакція ні. Притому безкомпромісна, якщо ми подивимося на цю карту. Тому що ми не приймаємо цю мову, бо ця умова нас ж і зажене нижче плінтуса. Так що тут точно цю не прийняли те, з чим приїхав кардинал. Путін або той, хто приймав рішення про підрив ГЕС, чи попереджали вони і чи хтось зі світової еліти знав, що вони це зроблять в цю ніч? Ну, давайте подивимося, попереджали і чи хтось давайте знав. Це зовсім інші. Чи попереджали? Давайте при вас відкрию, що там нам дають. Так, якесь попередження було на рівні керівництва. Єдине, що там по сім були якісь така плаваюча дата, наскільки я розумію, там не було кінця. І все-таки було мав там бути час. Попередження було без певної дати, так? Це саме на нашу країну. То, можливо, я думала, вони попереджали когось там, типу Америки, Британії, Папи Римського. А ми еліту зараз подивимося, чи попереджала, чи знала світова еліта. Бо я ж кажу, давайте розділимо на два. Чи знала світова еліта? Так, знала. Тут йшли торги. Притому вони, знаєте, вже не перший місяць вони йшли і там торгувалися. По всім даним, торги не сталися і таким чином сталося те, що сталося. Так що всі знали, все нормально. Уникнути цього неможливо було, так? Чи тільки можливо? Дуже невигідною позицією для України. Ну, потрібно було конкретно домовлятися на рівні того, брати їх умови, так, і здавати країну, тоді б цього не було. Так що ні, тут я не бачу, що Україна могла якимось чином піти на це, тому що, знову ж згадуючи ту смерть, яку нам показали, ну, нас би роздушили цією угодою, і ну, з цього б нічого хорошого не було. У Росії зараз така демонстративна поведінка, демонстративне божевілля. Я дурак, кидайте зброю, після мене хоч потоп. Зрозуміло, українці вже не злякаються. Ну, чого вже нам боятися, чого ми тільки не бачили. Чи злякається світ? Чи зміниться поведінка світової спільноти? Ну, чи злякається? Злякається. Але, знаєте, світова спільнота, вона починає, ну, вибачте мені, натягувати соплі
на кулак і розказувати, що когда-нибудь, як-небудь обов'язково допоможемо, переможемо. Так що злякатися злякають, але оце тянучка, оця резина, яку вони в себе там запровадили, ну, вона не припиниться. На себе. Дії Росії – це вже агонія? Ну, глобально це початок агонії. Чому саме початок? Тому що ще там певні дії мають бути саме на Росії. Нас закінчується по 8 чаш, а 8 чаш – це я йду туди, куди я йду. І Росія, вона повинна ці 8 чаш допити до кінця, по п'ятірки чаш. Це коли їх заллє кров'ю, коли вони оцього гімна нап'ються, коли вони зрозуміють, що таке війна, от тоді вже буде саме агонія. А зараз це початок. Все-таки це йде зараз по 2 чаш. Вони тільки чуть-чуть відкусили від цього пирога. На найближчий місяць їхні плани і що реально їм вдасться зробити у військовому плані, у залякуванні? Ну, плани їхні глобально, це взагалі по трійці, так, це зберегти свою країну, тему, глобально зупинити наступ, і це їхні плани. І ще в нас по зірці, вони зараз ще мають трубити, привертати увагу, ну, як вони хочуть миру. Ну, тому що тут якби з цього виходить, вони за мир, тут буде всі телеканали розказувати, які вони мирні по імператриці, як вони хочуть злагоди і добра. І дивимося, а що з цього реалізують? Та мало що реалізують. По 8 мечів, це чи будуть вони кричати? Будуть. Будуть кричати, ай-яй-яй-ой-ой, це буде. Реалізація, не знаю, що там буде, я дуже чекаю. Оця п'ятірка пентаклів від Росії не відходить уже цілий місяць. Я чекаю там якогось колапсу з грошами. Чи це рубель впаде, чи може вже в кінці кінців їм дадуть якісь санкції, що вони там не зможуть підняти голову, насправді не зможуть підняти, не так, як зараз. Тому що це крах системи, крах фінансової системи, якийсь недостаток ресурсу, і вона якимось чином це в них зв'язано, це має бути. Далі у нас паш кубків, да, ми як говорили, так і говорити будуть. Ну, це не про реалізацію цих планів, що ви, як ви розумієте. І країна ілюзій, знаєте, вони живуть в якомусь іншому просторі, взагалі на іншій планеті, і звідти вони не вибираються, так і далі будуть колотити там гімнобожці. Це поки так. Скажіть, наскільки реально, що влітку щось таке відбудеться, що сядуть за стіл перемовин, але за формулою миру, яку пропонує Україна, коли Росія йде з території України? Ну, дивіться, чи буде це влітку? Велике питання. Да? Тут двійка пентаклів, не одна з сторон не готова влітку йти. Я навіть перепитала, це буде точно влітку? Ну, на трієчку точно ні. То, знаєте, можуть почати розмови. Це на трійці це починаються розмови. А от осінь, і при тому нам дають король пентаклів. Якщо ми бираємо, що таке король пентаклів для осені, це останній місяць. Осені. Оце листопад, ну може якимось чудом це буде жовтень кінець чи початок грудня, оце там вони десь мають сидіти. Ну, раніше я не бачу. Ну це за нашою формулою миру, так? За нашою, ви запитали, я саме за цим питанням йшла. Угу. Хочу трошки поговорити про міжнародні організації. Вчора пройшла інформація, міністр закордонних справ Кулєба сказав, що ООН наче домовилося про евакуацію на окупованих територіях наших людей. Чому вдалося вплинути на ООН? І все ж таки, як буде відбуватися евакуація цих людей? Яка їхня доля?
Ну, не все там так просто. Чи якщо ми питаємо на перше питання, яким чином це вдалося, просто нам навіть показують, що наші тюкали по голові, робили заклики, і вже ООН тоді вимушено було згадати, що вони мають робити. Це, крім заслуги наших, я більш нічого тут не бачу. Знаєте, ООН могло і не догадатися на рівні того. Хочеться сказати, повна імпотенція тої ООН, яка тільки може бути. Чи буде вивозитись? Я, наскільки розумію, що якась певна кількість переїде на, саме на українську територію, але в нас по Єрофанту це все-таки ті, хто ну, не дуже можуть вибирати, вони будуть точно в Росії. Так що там приблизно 50 на 50, навіть менше до нас, чим туди, якщо беремо глобально. Але от історія, знаєте, самого ООН, і ну, не факт, що вони дуже багато зроблять у нас по п'ятірці, так? Чи це може бути з перешкодами, чи десь вони заходять, десь не заходять, ну, на шталт того. І конкретно ефект роботи на двієчку з десяти, так? Тобто, як кіт на глині. Вибачте мене, сьогодні щось я така агресивно настроєна на ООН. Дуже розумію. Так що тут... Такое, да? Щось вони зроблять, але не дуже. І що мене доводило просто до сказу, коли я побачила формулювання ООН в разі, якщо Україна гарантуватиме безпеку під час евакуації. Ну, добрий вечір. Ну, а чому вони це сказали? А вони свою риторику не міняють. Да? Тут є якась певна частина домовленості. Організації, які заплатили, от як хочете мені, їм заплатили, вони зараз рупор Кремля номер два. Тут вчора, як у Мельку з конопель, з'явилася Грета Тунберг, популярна екоактивістка і підтримує Україну. І нарешті вона за півтора роки чимось озадачена в Україні, щось не так через повномасштабну агресію і вторгнення в Україну Росії. Чи вплине вона на міжнародні організації? Ні, ви знаєте, ми побачимо саме якісь гуманітарні вантажі на рівні того, що ну, якось вона все-таки впливає на людей, і от буде назбирано, і навіть немало, не здивуюсь, що їх так буде якась все-таки активація на рівні саме гуманітарних. Тут про гуманітарні вантажі, і там якась буде реакція, активність, при тому вона буде доволі швидка. Сама не очікувала. Це прекрасно. Це прекрасно. Питання про імовірність виникнення холери чи інших захворювань на території України через цю екологічну катастрофу. Чи будуть захворювання? Будуть. Хороша новина, що це буде точково. Це не про масовість. Це якась саме в якомусь місці може щось бути подібне, тому що дають нам дві п'ятірочки, які говорять, що це буде така середня криза, але дуже швиденько її загасять. Погана історія, що воно йде по зірці, а зірка в нас має рівень довготи. І це може бути, знаєте, сьогодні немає, і ми вже почали підзабувати якось від цього... відходити, і тут тобі привіт саме звідти. Так що тут воно саме по часі, воно таке видовжене і буде вилазити періодично. Це саме про холеру йдеться? Ну, ви спитали, холера чи інші інфекційні захворювання, то нам так і говорять, що це такі, тому що всі думають, що це буде саме зараз, а потім воно закінчиться. А зірочка нам говорить зараз само собою, а потім ще я вам нагадаю. Так що це щось довге в часі, вона взагалі про мінімум рік, мінімум. І треба розуміти, що це довга історія. В зоні ризику південні регіони чи вся Україна? Ні, це все-таки південні, як головне. Там йде по місяці, а місяць це в нас про воду. Саме де підтоплення, там де вода, де ця вода, де було все, що стосувалося води, усе це там і буде відбуватися. Я не бачу, що вся Україна, ні. Що вся Україна, це неправда. Вчора конгресмени Сполучених Штатів Америки і демократи, і республіканці звернулися до Байдена, щоб все ж таки далекобійні ракети Україні дали. Наскільки це реально?
наскільки це реалізується. Дивіться, чи їх дадуть? Їх дадуть, але знов коли-небудь. Так що тут нам дають трійку мечів, що зараз ні. Там вони ще за це все поборються, якимось чином подобиваються, і тільки тоді нам дадуть. На жаль, не зараз. Чи отримаємо їх? 100% отримаємо. Але тут по трійці мечів це не зараз. Наскільки вірогідно, що навчання російських військових у Білорусі літом все ж таки припиняться і вони залишать ці території? Чому? Тому що певні домовленості, які виконує Білорусь, і там Білорусь зараз почнуть, наскільки я розумію, десь вводити якісь санкції, саме їх грошима стукати по голові, і потім, можливо, вони, ну це не зараз, це принаймні це може змінитися, якщо цього подивитися, десь на протязі 5 місяців. Так що, ну, в літо ми не влазимо точно. Вчора пройшла інформація, що, можливо, у найближчі тижні очікувати арешту Пригожина. Чи отримав Шойгу добро на зачистку Пригожина? Ну, дивіться, чи він його отримав? Так, він отримав, він від короля. Хто там король? Путін суїзволілі, да? Питання, чи він це зробить? Ну, дуже велике питання. Їх нема доступу, їх нема ресурсу. Так що отримати, то вони можуть отримати що завгодно. Я поки не бачу, що Пригожина зметуть. А наскільки вірогідно, що Пригожин розверне свою армію і піде, ну, через Білгород далі на Москву? Розверни. Я це говорила ще декілька місяців назад, що він почав свою гру, він її почав помагу. Спочатку він почав із цих приколів, да, пам'ятаєте, як воно це все починалося, нам здавалося, а що це може бути? Ні, цього не може бути, це Пригожин точно говорить. І взагалі це якби частина великого плану. Те, що він робив раніше, це частина великого плану. Так він розверне і буде йти. Це все-таки політична гра, як би це зараз не здавалось неймовірним для Росії. Чи буде він ланкою в зміні режиму в Росії, Пригожин, з його діями? Одним із. Не, він все-таки тут не саме головний, тут та є історія, що це декілька ланок, і по всім даним, знову ж я говорила, що Пригожин і Легіон, вони не зустрічаються, але йдуть однією дорогою. Знаєте, паралельні такі світи, які десь мають саме стіплення. І він як один із тих, хто веде саме до того, щоб цю росіюшку роздерти на частини, не побоюсь цього слова. І він один із тих, хто взагалі пробиває лід в цій країні, тому що там якась така залізобетонна була країна. А от це та історія, де капля камінь точить. В російських ЗМІ пройшла інформація, що РПЦ, Російська Православна Церква, передає українських військовополонених із Закарпаття до Угорщини. Ну, по-перше, чи це правда? І що за гру веде Угорщина от в плані обміну полонених? Ну, це не Угорщина. Перше, що веде, чи це правда? Так, це факт. Правда, це дійсно вони є. І вони це більше всього, що це веде саме Православна Церква, яка починає з такі величезні торги, а дайте нам хоч кусочок України. Так що це воно йде по дьяволу, ну це зрозуміло про російську православну, і вони зараз торгуються, це частина їх політики. І воно буде, торги пішли, воно буде мати місце. Єдине, що я тут добавлю до цих свідчень, це про те, що там оці військові, які наші будуть, вони будуть щось подібне, як зараз наш Азов Турції. Саме на такому рівні, що вони не мають права виїжджати, їх туди передадуть на лікування, і в Угорщині їх буде нормально, там ніхто їх не буде катувати, їх будуть лікувати. Ну, хай так буде, знаєте, нам, аби всі були живі та здорові, це краще, ніж російський полон.
Це їхня гра, вони хочуть мати частку. От що хочете, мені говоріть. Я просто пам'ятаю, як почалася ця внутрішня війна з цією церквою, я казала, що це на роки. Це не думайте, що це зараз закінчиться. І я це бачу. Вони зараз просто собі таким чином видобувають квадратні метри. На території України, Закарпаття. На території України, як частину впливу, вони зараз йдуть, кожна своя гра. І вони зараз починають таку гру. А давайте ми з вами пограємо ще таким чином. Ми будемо повертати полонених, а ви нам давайте якісь там, не знаю, приходи, чи як вони там називаються. А до чого це потім призведе? Чи укріпляться, укоріняться вони тут? Я наскільки розумію, що якісь маленькі, від слова, церквушки тут в нас залишаться. Залишиться. Вони не будуть мати такого впливу, але вони витрують. Якщо вже заговорили за полонених, давайте подивимось у червні, чи будуть повертати наших людей додому. Я чекаю, в червні там має бути якийсь глобальний обмін. Саме він то його по сонцю показують, то його показують по миру, то по Єрофанту. Я, наскільки розумію, це буде щось подібне, як було із Медведчуком, коли, тому що там когось поміняють на велику кількість людей. Не знаю, чи це цей російський батюшка, чи це, може, там ще хтось у нас є в закромах, знаєте, такі. Богуслаєв з Моторсечі. Супер важливий, тому що тут саме якусь шишку міняють на велику кількість людей. Воно вже майже готове, там на останніх кроках, так що це вже ось має статись. 12 червня, День Росії. Чи планують в Росії якісь внутрішні теракти, бо очевидно, що їм якимось чином потрібно акумулювати своє місцеве населення проти українців? Ну, чи буде, по колесу фортуни точно буде. По десятки мечів це щось масове. І воно якби зроблено з цілю страху. Так що я думаю, щось вони там таке цікавеньке зроблять. У себе. Звинувативши Україну. Так, тому що їм потрібно, вони над цим вже працюють, навіть десь там завозиться. Так що вже чекаємо. Я думаю, що буде. На наступний тиждень, на 12 червня, що вони для нас запланували? Ну, для нас це обстріли, і не в одному місці. Взагалі тут якась тема не тільки до 12, саме до 12, ну, це такі перемоги по-російськи, так? Тому що потрібно показати цього джина, да, що вилітає, всі на його бачать. І зараз будуть говорити о великій, могучій Росії, от цих побідах, помірних жителям. Так що, на жаль, зараз у нас такі періоди не дуже, не найкращі. На цьому сьогодні поставимо крапку. Я вам дуже дякую. Друзі, будь ласка, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, бережіть себе, бережіть своїх близьких. Ворог дуже підступний, а ми ще ближче до перемоги. До зустрічі. А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.